Рейдерська атака на Черкащині на завод дитячого харчування вдерлися невідомі молодики спортивної статури. На підприємстві переконані, це підступи попереднього власника. Колись тут була меблева фабрика, яку колишні господарі довели до банкрутства і руїни. Теперішні власники купили на державному аукціоні тільки землю ще 10 років тому і будували свій завод фактично з нуля. Така спроба рейдерської атаки на підприємство не перша, тому його взялись охороняти місцеві ветерани АТО. Місто Золотоноша, 7:20 ранку. Біля заводу дитячого харчування збираються молодики зі спортивними статурами. За мить вони вже вдираються через прохідну. Охоронець намагається чинити опір, але його відштовхують. Якраз у нас проходила пересменка, робочі йшли на зміну, і в цей момент вони заскочили на територію заводу через прохідну, прорвались. Охрану витіснили на територію сюди. Ну, агресивно спочатку поводилися і грубо. Охоронець дивом встигає натиснути тривожну кнопку. На місці одразу з'являється поліція охорони. Нападники вже не такі зухвалі. Проте територію заводу залишати не поспішають. Згодом біля воріт збираються містяни та депутати. Приїжджає мер. Прикро бачити, що підприємство, яке створює свій імідж, яке створює продукцію, яке платить справно податки до всіх бюджетів, не може працювати спокійно і замість того, щоб йому розвиватися, створювати нові продукти, приходиться просто відбиватися. За фактом вдирання на підприємство правоохоронці порушують провадження. Втім, непроханих гостей не затримують. Вказаних осіб було запрошено до Золотоніського відділу поліції для з'ясування всіх обставин. За вказаним фактом вже розпочато кримінальне провадження. Це протиправне заволодіння майном підприємства, установи чи організації. На заводі певні, це була рейдерська атака. Мовляв, забігли невідомі та вимахували документом із підписом. Вочевидь, так званого чорного нотаріуса. Напередодні той зареєстрував на рейдерів нерухоме майно, що розташоване за адресою заводу. Нині ж самого реєстратора шукає поліція. Схема дуже проста. Ми є власники, це не ваше майно. Ну, їхня помилка була в тому, що власниками все-таки являємося ми. У них був якийсь застарілий технічний паспорт, незрозумілий, які зовсім не ті приміщення. Рейдери зазіхали на руїну, яка лишилася тільки на світлинах, пояснює керівництво заводу. Мовляв, колись тут була меблева фабрика, яку захопили місцеві ділки та довели до банкрутства. 10 років тому Олексій з дружиною придбали на державному аукціоні цю ділянку та фактично з нуля звели завод із виробництва мінеральної води. Це підприємство було збанкручене і повністю розграбоване. От ми, по суті, цей розграбований об'єкт, який планувався під повне знищення, ми і придбали. Але колишні власники зубожілої фабрики ніяк не можуть змиритися, що цю територію купили в держави без них. Перший напад був ще 2010-го. Потім роками тривали суди, які рейдери програли. І ось друга атака. Чи остання, керівництво заводу непевне. Рейдерська творчість, вона може сьогодні бути в напрямку державного реєстратора, завтра може бути в судових рішеннях певних, або ще якихось просто силових методів заходу і мірятися силами, чия сила важча. І тут є дуже багато методів. І хоча цей напад не вдався, на заводі вирішили убезпечитися від можливих провокацій. Звернулися до місцевих ветеранів війни на Сході. І вже надвечір біля цехів ті напнули свого намета. Ми ж воювали не за це, щоб ми прийшли з війни і тут зараз оставили цей завод, бо тут якісь рейдери. Скільки вже років, що в нас в Україні рейдерство ще досі не припинилося. Мафія, як кажуть, рулить. Ну, ми все будемо робити для того, щоб її, цю мафію, побідити. Олексій Сімаков та Сергій Дикун. Програма «Вікна СТБ».